Люди проходять залами музею, роздивляються Тетіана, Перуджино та Рубенса. А чи знають вони, що всі ці полотна зібрані моїми зусиллями та силами мого чоловіка? Так, зусиллями цієї непомітної старенької. Мене звати Варвара Ханенко, і я дружина мецената і колекціонера Богдана Ханенка. Разом ми зібрали колекцію живопису та скульптури і хотіли, аби їх побачило якомога більше українців. Нам з Богданом пощастило. Ми одружилися, бо кохали один одного. А ще ми обоє були закохані у мистецтво. У весільну подорож поїхали до Європи і обійшли, здається, усі музеї. У Флоренції ми купили нашу першу статую, а у Римі – картини. Так почалася історія нашої колекції. Богдан не мав величезних статків, проте мав жагу колекціонера. Він відшукував перлини мистецтва на вогких горищах та в темних коморах. Він викупав їх дешево у людей, які не знали тим картинам ціну. Одного разу він викупив усе горище конозаводчика Малютіна, бо серед сміття помітив перлини іспанського живопису. А серед купи сміття на іншому засміченому горищі Богдан знайшов полотно Тетіана. Я була шокована, коли серед ночі купу брухту занесли у нашу вітальню. Рубенса він купив у Парижі спеціально для Київського музею. Я тим часом збирала давні українські ікони та італійську майоліку. А свій маєток у Оленівці переробила на ремісничу школу для дітей. А мистецтвом там опікувався відомий художник та мистецтвознавець Василь Кричевський. Для виробів українських майстрів я відкрила магазин у Лондоні. І вони там користувалися неабиякою популярністю. Ми обладнали наш київський особняк під музей для всіх, бо вважали, що витвори мистецтва не можуть належати одній людині. Це набуток усього людства. Ми бажали, аби коридори нашого музею наповнилися людьми. Проте Богдан цього не побачив. У травні 1917-го його не стало, а я мала упорядкувати експонати та передати усі витвори мистецтва до Українського музею. Цьому також не судилося статися. У червні 1919-го у мої двері постукали. Прийшли троє червоноармійців. Так я дізналася, що наш музей націоналізовано. Мене позбавили пенсії, продовольчого пайка і змусили залишити власний дім. Зі стіни нашого музею відбили наш фамільний герб. Тепер я живу у Комірчині з моєю покоївкою Дунішою. Мене кликали емігрувати за кордон. Проте я ж обіцяла Богдану доглянути за експонатами. Мені навіть забороняли приходити до музею, проте я приходжу тишком. І все думаю, чи дізнаються колись люди, завдяки кому можуть роздивлятися цього Рубенса. Ми дізналися. У 1922-му Варвара Ханенко померла. Музей пережив Другу світову війну та грабунки радянської влади. А у 1999 році йому повернули історичну назву – Музей мистецтв імені Богдана та Варвари Ханенків. На його стіні знову з'явився герб Ханенків. Музей відвідують тисячі українців на рік, і кожен з них знає, завдяки кому дивиться на Рубенса –